Вони нахабно вторглися в Україну, перевернули догори дригом наше мирне життя. А ще вбивають, руйнують, гвалтують. Безжально та прицільно знищують наші домівки. І все це зло принесли російські окупанти на чолі із диктатором Путіним. Пропаганда міцно засіла в головах росіян. Вони вперто не хочуть визнавати війну в Україні і називають її спецоперацією. Щоб дніпряни побажали росіянам, які підтримують війну в Україні, дивіться в нашому соцопитуванні. Такого ж, як у нас вчорашній день, такий хай вони переживають кожен день. Постійні тривоги і постійні переживання і турбування. Я хочу, щоб вони мали успіхи лише в своїй країні. Якщо вони хочуть так жити, то пусть живуть в своїй країні так. Щоб вони могли зрозуміти, во-первых, треба вміти розлічати добро від зла и делать выбор в сторону добра, только так. А это только Бог может освободить их умы от той слепоты, которая есть. Так что молитесь за них. Дурак он, наверное, никогда умным не станет. Лапы пойти. Щоб вони відчули все те, що відчуваємо зараз ми. Наш біль, нашу турботу, наше сподівання на краще. І щоб вони назавжди забули про нас, а ми про них вже забули. Я бажаю їм переосмислити взагалі бачення життя та цінності життя. А щоб вони були в такому ж положенні, як і ми. Щоб їхні діти також страдали. Просинатися під тривогу, засинати під тривогу, чути вночі вибухи, переживати за своїх близьких та родичів і постійно думати, прилетить або ні. Подохнути. Вибачте за пряму мову. Відчули на собі колись такий самий біль, який відчули наші діти, наші захисники і кожен українець. Хай мучаються, їм навіть буде пекла мало. От така ненависть та лють у мене до них. Те, щоб вони всі йшли за російським кораблем. Подружитися з розумом, мабуть, я можу тільки побажати, не знаю, подивитися, проаналізувати щось і зробити якісь висновки для себе. І спитати те ж саме. Не підтримувати війну, подумати головою і послухати своє серце та розум. І подивитися хоча б один ролик українського телебачення, де справді гибнуть діти, дорослі, військові, яких вбивають російські солдати. І це правда, це не фейк, це насправді так є. Щоб вони одумались. І прийшли до каяття, бо це великий гріх, що вони роблять. Росіянам, окрім зла, нічого не бажаю більше.